Верховна Рада нарешті ухвалила останні ключові закони, необхідні для повноцінного старту прозорого ринку землі. Це закон 2195, який запроваджує електронні аукціони з купівлі-продажу землі. Це гарантія наповнення місцевих бюджетів, можливість кожного українця прийняти участь в аукціоні і започаткувати своє фермерське господарство. І закон 2194, який докорінно змінює землеустрій нашої держави і який називають земельною конституцією. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. І закон, який я з великою радістю саме тут і саме зараз хочу підписати. Обов'язково хочу вам показати, продемонструвати. Ось, будь ласка, цей закон дуже важливий.